Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Невакциновані діти, за винятком тих, які мають медичні протипоказання до вакцинації, не зможуть відвідувати дитячі садки та школи з іншими учнями. Тому Міністерство освіти та науки і Міністерство охорони здоров'я закликають батьків до 1 вересня зробити дітям усі необхідні щеплення за національним календарем щеплень. Про це сьогодні йшлося на прес-конференції Уляни Супрун та Лілії Гриневич. Власне, яка ситуація із вакцинацією дітей шкільного віку, говоримо сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною Володимир Кучма, заступник директора з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора вам. Ну і, власне, подивимося, що сьогодні відбувалося на прес-конференції міністерки освіти та науки та виконуючої обов'язків міністра охорони здоров'я. Стаття 15 закону України про захист населення від інфекційних хвороб каже, що дітям, які не отримали щеплень за національним календарем, відвідувати заклади освіти не дозволяється. Це також було підтверджено Верховним судом України, який підтвердив, що садочки і школи мають право не допускати невакцинованих дітей до освітніх закладів. У постанові йдеться про те, що держава має забезпечити баланс між правом дитини отримати дошкільну освіту і правами інших дітей і інших українців. А коли індивідуальний інтерес протиставляється загальному інтересу суспільству, то перевагу має мати загальне благо на безпеку і охорону здоров'я. Керівництво навчального закладу повинно до пакету документів дитини отримати інформацію про те, чи дитина мала відповідно щеплення, відповідно до національного календаря щеплень. Для цього є медичний також працівник в навчальному закладі. І цей медичний працівник в результаті там окремої конкретної ситуації може порекомендувати, де все-таки піти зробити щеплення батькам. Якщо це їхня світоглядна позиція, і вони категорично відмовляються від щеплення, то в цьому випадку вони можуть написати заяву на індивідуальну чи дистанційну форму навчання. Зараз ми закликаємо, щоб батьки вакцинували своїх дітей, і ми не будемо звертати увагу, чи в них вже є довідка про вакцинацію, яка є неправдивою, фальшивою. Ми би хотіли в першу чергу, щоб діти були вакциновані, щоб їх захистити. В наступному році, коли вже буде електронна карта медична кожної дитини, там буде вкладено їхнє щеплення. Від того моменту вже не будемо закривати очі, а як лікар буде вставляти у електронну медичну карту неправдиву інформацію, то це вже буде кримінальна справа. А щодо того, як діти не вакциновані і немає медичного протипоказання, щоб дитина не була вакцинована, вона не повинна бути допущена до школи, вона має мати іншу альтернативну форму навчання. Як вони відмовляються від того батьки, то ну, це є їхній вибір. Дитина не буде допущена до школи. От, власне, рухаємося далі. Пане Володимире, яка ситуація із вакцинацією дітей шкільного віку у місті Тернополі? Чи є черги, чи готуються батьки з дітьми до 1 вересня? Потрібно сказати, що вакцинація дітей шкільного і дошкільного віку, вона проводиться планомірно, вона не є тільки, що зараз сказали, і тому робимо. Напригідно сказати, що починаючи з 2002 року в місті Тернополі, на відміну від інших міст України, профілактичні щеплення проводилися не в школах, не в дитячих дошкільних закладах, дитячих навчальних закладах, а проводилися тільки у дільничного лікаря-педіатра. Це дало свої такі переваги в тому, що сконцентровано було в одних руках у дільничного педіатра, і вся інформація щодо щеплень була в дільничній службі. Дільнична служба більше це могла контролювати, ніж там ходити в школи, оглядати дітей в школі і так далі. Але все-таки здавалось би так, ще за мого дитинства, коли централізовано усі діти певних класів чи в дитсадку йшли і вакцинувалися в приміщенні, здавалось би, був більший порядок, і обов'язковість така була категорична.
категорична. Категорична була обов'язковість, зійшли в медичних кабінетах шкіл, масово щепили дітей. Ну, від цієї системи відмовилися, тому що ця система була більш, скажімо так, менш правильна. І коли були вже запроваджені інформовані згоди батьків, Міністерством охорони здоров'я, інформовані згоди батьків про проведення профілактичних щеплень, робити це в школах взагалі стало неможливо. І тому це підтвердило нашу думку про те, що все-таки варто робити це в медичних закладах, тому що це є медична процедура, і вона повинна проводитися в кабінетах, які спеціально оснащені для проведення профілактичних щеплень, де є аптечки невідкладних станів і все інше. І тому ситуація склалася так, що в зв'язку з палахом кору, який є в нас в місті Тернополі, на Тернопільщині і в Україні, зокрема, значить, постало питання, діти, які не отримали профілактичний щеплень, можуть чи не можуть відвідувати дитячі дошкільні навчальні заклади, а також школи. А тому в травні місяці, коли діти закінчували школу, всі батьків було на батьківських зборах, тоді активно проводилися батьківські збори, медики туди також приходили в школи, де було попереджено батьків, що є ціле літо для того, щоб була можливість робити чи доробити ті чи інші профілактичні щеплення. Зокрема, йшлося про щеплення від корі, зокрема, тому що, щоб подолати спалах кору, єдиний метод – це є вакцинація. От, а дітям, які не доробили по тих чи інших причинах щеплення, там, 6 років, 7 років і так далі, щоб вони могли за літо оздоровитись і зробити. Скажемо так, що з 1 червня в нас вже працюють комісії, комісія ЛКК по відводу від профілактичних щеплень. У нас працює комісія ЛКК по групі фізкультури, по до уроків фізкультури, і вже досить багато видано довідок, досить багато зроблено, а також зроблено багато профілактичних щеплень. Ми говоримо про кір, тому що був спалах захворюваності на кір у Тернополі та на Тернопільщині, взагалі по всій Україні, але пані Уляна Супрун зазначила сьогодні на прес-конференції про 10 обов'язкових вакцин проти захворювань. Які це вакцини і чи зараз відбувається вакцинація проти усіх цих захворювань? Зараз ми до цього й дійдемо. Значить, і здебільшого ми акцентували на вакцинацію проти корі, але згідно національного календаря щеплень, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я номер 595, який саме регламентує цей календар щеплень, є 10 профілактичних щеплень. Це проти кашлюка, дифтерії, правця, поліоміеліту, гепатиту, гемофільної інфекції, а також корі, паротиту і краснухи. Вони є та гепатиту Б, вони обов'язковими в Україні, а тому діти повинні бути щеплені від цих інфекцій. Якщо перші там від кашлюка, дифтерії, правця, це діти щепляться, як правило, до року і до практично до 7-річного віку, то в 6 років проводиться ревакцинація дітям проти дифтерії, правця, кору, паротиту і краснухи. І цього календаря потрібно дотримуватися. Якщо робити все правильно, якщо робити щеплення підготовленій здоровій дитині, а на сьогоднішній день для того, щоб зробити щеплення, потрібен огляд лікаря, педіатра чи сімейного лікаря, якщо це в дорослих. Лікар оглядає, вимірює температуру, збирає детальний аналіз. Крім того, ще допомагає оця розроблена інформована згода, де ще раз батьки перечитують то, що вони могли забути і не знати, чи лікар міг забути і не нагадати. Там йдеться про те, чи приймалися гормони, імуносупресні препарати, чи хворіли на лейкемію, СНІД і так далі. Також перечислені, від яких хвороби не є протипоказами для щеплень. І тільки після того, якщо з'ясували всі ці, проводиться профілактичне щеплення. Після проведеного профілактичного щеплення в кабінетах щеплень, до речі, для дітей в нас таких є 6 в місті Тернополі, де можна проводити щеплення. Окрім того, ще є кабінет щеплень в кабінеті прийому лікаря-педіатра в Кутківцях і в Березовиці. Тобто 8 кабінетів щеплень є розгорнутих, де можна з 8 години ранку до 8 години вечора зробити профілактичні щеплення. Якщо взяти останній тиждень, зокрема сьогодні, вчора, в середньому в нас по поліклініці, по всіх філіалах, в середньому на сьогоднішній день робиться від 300 до 500 щеплень в день. Якщо порівняти скажімо, не перед 1 вересня. Якщо порівняти не перед 1 вересня, хоча до 1 вересня також ще далеко, ще 16 днів. Але вже батьки всі знають, тому що ведеться кампанія. Обично
робиться 30-40 щеплень на одному з філіалів, це приблизно 180-200 щеплень. Тобто в 10 разів збільшилося? Ну, десь в 2-2,5 рази ми більше робимо, ніж робили цей. Тобто робимо 500-600 до 800, а так обично 180-200. Так що в 2-2,5 рази кількість збільшилася цього. Це відрадно, тому що батьки зрозуміли, що щеплення зробити треба. Батьки зрозуміли на сьогоднішній день, що подолати кір можна тільки завдячуючи щепленням. І на сьогоднішній день ми маємо таку картину, що якщо за перші 4 місяці січня по квітень у нас було 450 випадків корі, так, то в травні їх було 32, в червні їх було 10, і в липні, то в червні їх було 10, і в липні було 10, то в серпні ми маємо тільки один випадок за пів місяця, і то ще який потребує, дитина поступила в катаральному періоді, який потребує додаткового дослідження і нагляду за дитиною. Це є, скажімо так, заслуга не тільки батьків. Батьки прийшли вчасно, зробили щеплення, це заслуга медиків, ну і заслуга всієї служби, тому що вдалося якимось чином скоротити оце захворювання, щоб стало хвороб менше. Ну а на черзі є в нас також і дифтерія, і правець, і поліоміеліт. Ці щеплення робити треба, тому що в разі, якщо ми не будемо їх проводити, не за горами 2-3 роки буде така ж ситуація, як сталася ситуація по хворі. Як відбуваються щеплення, що кажуть батьки та діти і чиновники, які відповідають за те, чи дозволяти дітям йти до школи 1 вересня тим, які не мають відповідних щеплень. Дивимося далі. Це тернополянка Олена Литюк. До лікаря привела дочку Інну, щоб зробити їй щеплення проти поліоміеліту. У мене двоє діток, ми робимо щеплення систематично. Ну, по схемі, там відповідно віку, всі щеплення в нас є, всі ми проходимо. Сьогодні ми робили щеплення від поліоміеліту. Воно робиться в вигляді вживання крапельок в рот. Довіряю вакцинам. Наразі не мала ніяких проблем. Ні з вакцинацією дітей, ні з якимись реакціями на вакцину. Вакцинацію Інні Литюк проводить медсестра Павліна Чернецька. Відправила там, годину не їсти і не пити. Повтарю. Все, почитаю. Така вакцинація, як я сьогодні робила капельками, це набагато легше, ніж спрісом. Тому що це не болить так. На основі цієї карточки про щеплення нам видається загальна довідка про те, що ми маємо право відвідувати загальну групу по фізкультурі в школі і просто, що дитина здорова, може відвідувати школу. Заступник директора з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, безкоштовних вакцин у місті вистачає, щоб зробити щеплення усім дітям, яким це було заплановано. Заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич розповідає, про вакцинацію дітей батьки повинні повідомити медсестру у дитячому садку чи школі. У школу батьки разом із документами повинні подати довідку відповідного взірця форми 086, а також 063, де є картка щеплень, які щеплення зроблені тій дитині. За цим повинна контроль проводити все-таки медсестра, яка є в навчальному закладі, директора школи, класного керівника, повинна попереджувати медична сестра, яка працює у цьому навчальному закладі. Це завідувач Тернопільського дитячого садочку номер 10 Жанна Шкварок. Розповідає, заклад відвідує 275 дітей. За її словами, щороку педагоги повідомляють батьків-вихованців садка про обов'язкову вакцинацію. З 1 вересня будемо обов'язково всіх батьків повідомляти наперед про те, що без щеплень вони не можуть відвідувати дошкільний навчальний заклад. Старша медсестра садочку нас повідомила, що діток без щеплень на кір не можна приймати в садочок з нового навчального року. А також це було і до 2018 року. Студентка Тернопільського педуніверситету Леся Продоус перед початком навчального року також планує вакцинуватися. Я вже як свідома студентка вважаю, що щеплення робити треба, тому що у місті зараз неблагополучна ситуація, дуже багато захворювань саме кору. І я вважаю, що такі щеплення є обов'язковими для всіх, і для учнів, і для студентів. Я поки що щеплення не робила, проте найближчим часом до початку навчання обов'язково схожу в поліклініку і зроблю ці щеплення. Не переживаю стосовно вакцини, довіряю лікарям.
Головний спеціаліст-педіатр управління охорони здоров'я облдержадміністрації Майя Голя каже, 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Станом на сьогодні, враховуючи засідання комісії з питань техногенно-економічної безпеки, екологічної безпеки, прийнято рішення, що відповідно до статті 15 Закону України про захист від інфекційних захворювань населення, видавати довідку, де вказувати відповідні щеплення. Якщо ж дитина не має відповідно до календаря щеплення ті всі той перелік щеплень, який дитина повинна мати, відповідно в даному от протоколі техногенної безпеки і в статті 15 Закону України про захист від інфекційних захворювань, власне, вказано, що такі діти не мають право перебувати в навчальному чи дошкільному чи навчальному закладі, коли є неблагополучна епідситуація з того чи іншого захворювання. Тобто, якщо говорити простішою мовою, зрозумілою, якщо станом на сьогодні є неблагополучна ситуація з захворюваністю, з підвищеною захворюваністю на кір, відповідно, має дитина мати два щеплення, якщо дитина йде в школу. Якщо вона не має, значить дитину доохопити, щепити і відповідно далі подальшому видавати довідку відповідного зразка. Дані довідки мають право видавати лікуючі лікарі, тобто чи це є сімейний лікар, чи це є дільничий педіатр. Ну, ось ми почули, що не пускатимуть дітей до школи та дитсадків, коли буде неблагополучна епідситуація. Тобто, якщо ми зараз маємо неблагополучну епідситуацію щодо кору, значить, саме на щеплення і вакцинацію щодо кору будуть зважати при тому, чи пускати, чи не пускати дітей. Правильно ми розуміємо? Правильно ці... розуміємо, так. Тобто, якщо далі, так скажімо, трапиться епідемія з іншого захворювання, будуть вже розглядати щодо наявності іншої вакцини. Скажімо, там, шлюк чи саме так принагідно сказати, Майя Володимирівна Голя правильно сказала, що згідно закону України про захист населення від інфекційних хвороб, а зокрема статті 115, статті 15, якій чітко вказано, що діти, які не отримали 10 обов'язкових щеплень, не допускаються до навчання в навчальних закладах і дитячі дошкільні заклади. Але там є зноска в період епідемічного благополуччя і якщо батьки по тих чи інших причинах невчасно розпочали вакцинацію і ще не мають достатньої кількості вакцин на той період, який би вони мали мати, вони можуть відвідувати по рішеннях спеціальних комісій, які створюються згідно того ж наказу 434-го МОЗу України, які створюються при лікувальних закладах, і вони видають такі довідки, що дана дитина розпочала щеплення, що вона чи має тимчасові протипокази до щеплень, але в період епідемічного благополуччя вона може відвідувати дитячі навчальні чи дитячі дошкільні заклади. Тобто довідка, тому, якщо дитина має протипокази, також є підставою для того, що вона щоб може відвідувати. Дітей приймали. А от щодо дітей, які не мають кору і паротиту краснухи, немає цього. І в період епідемічного благополуччя в нас немає, в нас є спалах. То таким дітям вони або роблять щеплення, або роблять щеплення на дільницях, або роблять щеплення в умовах стаціонару під наглядом лікарів, або діти, які не можуть зробити, ці діти, які отримують імуносупресорну терапію, діти-інваліди з судомами, які не купуються протисудомими засобами, таким дітям можна буде, це, як правило, діти-інваліди, оформляти індивідуальну форму навчання. Це вже інше питання, але таким дітям є передбачено законодавством індивідуальна форма навчання, яка вже як разом з освітою вирішується медицина і освіта, чи підлягає той чи інший, та чи інша людина на таку інклюзивну форму навчання. Тобто зараз неблагополучна епідситуація з яких захворювань? По корі на сьогоднішній день. Скажіть, чи є всі наявні вакцини сьогодні від цих 10 захворювань обов'язково, які гарантує держава? На сьогоднішній день потрібно сказати, що, на жаль, у нас немає жодної української вакцини, тому що вони не випускаються в Україні. Але, принагідно сказати, у нас є всі вакцини, які
потрібне для проведення щеплень згідно календаря щеплень. Якщо я хочу, візьмемо... щоб ми подивилися відеоінформацію, тому що ми сьогодні зайшли на сайт Міністерства охорони здоров'я і там перевірили, тому що є можливість перевірити наявність вакцин у кожній області. Власне, продовжуєте так, чи достатня забезпеченість? Значить, вакцина ПЦЖ в нас виробництво канадійське, але виробляється в Болгарії. Вакцина КДП у нас виробництво Індії. У нас є вакцини КПК, зокрема, виробництво Бельгії, виробництво Сполучених Штатів Америки. Вакцина АДП, виробництво Бельгії. Вакцина гепатиту Б, виробництво Кореї. Тобто всі вакцини імпортні, які акредитовані і в Європейському Союзі. Треба принагідно сказати, ті, хто каже, що вакцини погані, чи вакцини дуже погані, це є неправда. Тому це оправдання для тих, хто боїться або не хоче робити щеплення. А, в принципі, ми цими вакцинами проводимо щеплення. І на сьогоднішній день будь-яких післявакцинних серйозних реакцій або ускладнень після вакцин ми не маємо. Так, в нас бувають випадки, коли після проведення вакцинації, особливо та третє щеплення чи четверте щеплення від коклюш, дифтерії, плавця, що дитина може за температури навіть до 39 градусів і так далі. Але ці всі, це не є побічна реакція, це є реакція організму на введення вакцини. І вони є описані в інструкції до препарату, і вони допускаються як можливість. Тобто, якщо в дитини є достатня кількість вже антитіл, яке вироблося після попередніх введень даної вакцини, там, а ця вакцина четверта, вони, якщо дитина відреагувала температурою 39, це свідчить вже про те, що дитини є досить сильний імунітет проти цих хвороб. Якщо ми говоримо, ми почали в сюжеті, що студентам також потрібно пред'явити довідки про наявність усіх вакцин, коли вони вступають до навчального закладу. Це також нововведення, зміни, чи стосується цього ж закону, про що йшлося на початку програми? Свій час, 2 роки тому, був виданий наказ, що Міністерство охорони здоров'я, зокрема, також, що форма 026О в школи скасовується, також скасовується форма 086О для поступаючих в вищі учбові заклади. Значить, деякі заклади сприйняли це буквально і не вимагали їх, а саме в цій довідці 086О для студентів, які поступають, абітурієнтів, які поступають в навчальні заклади, і здають документи, саме там є графа «Проведені профілактичні щеплення». Тобто, дитина, яка приносила цю довідку, студент, який приносив цю довідку, там було вказано про всі проведені щеплення. Студент, який не приносив таку довідку, однозначно в закладі освіти не було ніяких даних про те, чи щеплений студент чи ні. І, зокрема, рішенням комісії техногенно-екологічної безпеки області було вказано, що на перше, це було проведено ще в березні місті, вказано, що при поступленні в вищі навчальні заклади, при поступленні в середні спеціальні навчальні заклади, повинні директора вимагати карту щеплень, і, зокрема, і форми 086, в яких воно може бути вказано, і в яких буде вказано про проведені щеплення. І студенти, які не будуть мати щеплення від корі, також не будуть допускатися до навчального процесу. Вони повинні зробити щеплення. То це вже з 1 вересня всі студенти мають мати ці щеплення. Я хочу, щоб ми подивилися на карту щеплень, календар, який передбачений, національний календар. І, власне, ми там можемо побачити, що останнє, в принципі, щеплення, згідно рекомендацій від дифтерії та правця, у 16 років мають робити дітям, підліткам. Якщо зараз, ми пам'ятаємо, що була хвиля, коли дітей не вакцинували від безлічі захворювань, і зараз студент не знає, чи є в нього щеплення, чи є в нього антитіла від певних захворювань, як можна з'ясувати, і чи можна вже в дорослому віці, тому що це 17-18 років, цим дорослим вже абітурієнтам робити ці щеплення, які обов'язкові? Значить, перш за все, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Відшукати дані, якщо немає сімейного лікаря. До нас приходить маса людей, які шукають свої медичні карточки, які в нас знаходяться в архіві. Ми також відшукуємо дані про проведені профілактичні щеплення. Ну, а тим, хто більше 26 років, вже можете навіть не шукати, тому що від кожних 10 років після 16 років від дифтерії правця і так треба проводити щеплення. Це 26-36 років і так далі. Тобто можна прямо йти і щепитися, навіть не треба шукати цих даних. А для тих, хто скрупульозно дуже відноситься до стану свого здоров'я і хоче знати абсолютно все, на сьогоднішній день лабораторні центри, міські і обласні лабораторні центри, мають
мають змогу за окрему плату провести провести аналіз на напруженість імунітету проти дифтерії, правця, корі безпосередньо для кожної окремої людини. І людина може знати, кількість антитіл, чи є достатньою для того, щоб не боятися і не вакцинуватися в певний період часу зараз, поки там не підійде віковий сенс для проведення щеплення. Ну, власне, який ми сьогодні говоримо про те, що невакцинованих дітей не пускатимуть до школи та до шкільних навчальних закладів. Як буде працювати цей механізм? Ми запитали в управлінні освіти Тернопільської міської ради, що кажуть. Давайте подивимось. Зараз у нас є різні форми здобуття освіти. І якщо в силу певних обставин, чи це за станом здоров'я, чи це в силу інших переконань, дитина буде обмежена десь у денній формі навчання, однак вона має можливість і батьки зобов'язані організувати їй навчання або за дистанційною, або за мережевою, або за сімейною формою навчання. І заклади освіти готові йти десь також на такі от кроки, якщо дитина не має відповідних щеплень, їй буде запропонована інша форма навчання, яка не передбачає відвідування закладу освіти. Це вже відповідальність кожного батька. Я не думаю, що у нас будуть такі несвідомі батьки, які приведуть дитину, залишать її і скажуть, аби вона залишалася у закладі. Якщо брати дошкільну освіту, то це взагалі неприпустимо, тому що батько зобов'язаний передати дитину вихователеві. Якщо вихователь знає, що немає відповідної медичної довідки, то зрозуміло, що ця дитина не може відвідувати заклад дошкільної освіти. І якщо це стосується школи, то знову ж таки завчасно вчителів і адміністрація школи буде працювати з батьками в тому плані, щоб сказати, що ваша дитина не може станом на сьогоднішній день відвідувати заклад освіти. Ми вам пропонуємо ось такі форми. І хочу сказати, що вже є у нас такі от моменти, що батьки десь звертаються до закладів освіти в силу певних переконань, що у них немає цих довідок. От і заклади будуть працювати спільно з батьками над тим, щоб охопити дитину відповідною освітою, однак запропонувати іншу форму здобуття цієї освіти. Відповідно, у нас відсоток дітей невакцинований, він не є високий. Він може коливатися в межах від умовно до 5%. Це інформація станом десь на попередній час, але вона не є такою високою, оцей відсоток не є таким високим, що він такий критичний. Це поодинокі випадки. І я думаю, що ці поодинокі випадки, вони в робочому порядку, вони всі вирішаться. Все-таки були в соцмережах дописи про те, що десь батьки якимось чином мали довідку про вакцинацію, але діти були не вакциновані. Чи трапляються випадки, що приходять і розуміють свою помилку і тепер вакцинуються? На жаль, такі випадки є, але це не тільки на рівні розмов. Дослідити і доказати це надзвичайно важко. А тому, щоб боротися з цією проблемою, зразу скажу, що в нас вже проводиться робота по введенні електронної форми 63О, тобто електронного зразка карти профілактичних щеплень. Що це дає? Значить, батьки повинні пройти в кабінет щеплень, батьки повинні отримати вакцину і так далі. Воно дає чіткий облік кількості щеплень, чіткий облік кількості вакцини, чіткий облік кількості оглянутих лікаря-педіатра. Тобто не можна підробити жодної. Розумієте, довідки. Якщо буде в лікаря-педіатра оглянуто 10, дозволено, вакцин є 5 і зроблено 15 щеплень, такого бути не може. І це все в системі буде видно. І це зразу можна в системі онлайн кожного дня прослідкувати, тут же ж по гарячих слідах знайти, хто ж хотів чи фальсифікує дані. Тому ця система, вона вже повністю
повністю запрацює, вона зараз проводиться набір в системі тих щеплень, які були зроблені, а подальше з 1 жовтня кожне зроблене щеплення тільки в кабінеті щеплень буде про нього вводитися. І отака фальсифікація унеможливить, більший процент унеможливить того, що можна буде дописати будь-яке щеплення. Чи очікуєте, що до 1 вересня наплив і студентів, абітурієнтів, і дітей шкільного віку? Чи вже бачите, що охопили більшість дітей шкільного віку? Дітей ми охопили більшість, ми вже бачимо, але ще напливу ми чекаємо, тому що кожна дитина з 2 по 11 клас повинна ще отримати довідку у дільничного лікаря про відношення довідку учня загальноосвітнього навчального закладу, де там відмічається і ріст, і вага, і відношення до уроків фізкультури, коли проходить медогляд, і стан здоров'я, і так далі. Це є обов'язковим. Діти 1 класу такі довідки оформили в квітні, в травні, тому що до 31 травня вже були сформовані перші класи, і вони вже, ці довідки знаходяться в школах. Так? І разом з тим, коли будуть видаватися ці довідки, також перевіряється, які щеплення ще повинна доробити та чи інша дитина, і на що батьки повинні звернути увагу. Тому роботи ще є, не початий край. Роботи буде. Дякую за участь роботи у нашій буде. Програмі. Нагадую, що сьогодні ми говорили про те, що 1 вересня дітей, які не мають відповідних щеплень, не пускатимуть до дошкільних навчальних закладів, до школи та абітурієнтів до студентських лав. Тож будьте уважними та передивіться усі щеплення, які мають ваші діти, або до 1 вересня встигнути їх зробити. Власне, тема нашої програми актуальна, тому що про це сьогодні акцентували на брифінгу міністерка освіти та науки та виконуюча обов'язків міністра охорони здоров'я України. Побачимося завтра. На все добре.